це стінка Потьомкінської лестниці. Оце стінка, я не хочу там знімати, бо там порти і все таке. От. І за тою стіною знаходиться Стамбульський парк. Турецько-Стамбульський парк. А напроти Грецький парк. От він, власне, бачите? Це те не дивіться все, а парк це тут. От, от Стамбульський парк, Потьомкінська лісниця, Грецький парк. Далеко ми не будемо ходити, але тут в самому парку пройдемося. От він. Грецький парк побудований на особисті кошти сім'ї грецького мецената Пантелеймона Васильовича Бумбураса. Подарунок одеситам і гостям міста. Отак, Бумбурас. Пантелеймон Васильович за свої гроші побудував. Бачите, це не від грецького народу чи від грецької держави, а від грека Бумбараса. Колись був такий Бумбараш. Дивіться, що тут було. Це тут теж був старий парк, таке закинуте, смітник, можна сказати. Ну от, і вирішили тут забудувати його, зробити щось. Я вам скажу, що тут будувалося не дуже довго, нудно, але щось побудували. Бачите, яка Афродіта. Гарне, гарно тут, гарно. В цьому парку багато жасміну. І гарний він. Гарний парк, що вам сказати? Не можу сказати, який краще. Щось тут, щось там. І той парк гарний, і той. Хочу зазначити, що основа цього парка тут була посаджена давним-давно. Бачите, ці великі дерева. Величезні дерева, софори, акації, в'язи. І вже, може, по 100, побільше років. А меценат добавив своє, добавив дороги, розгорнув, бо тут був схил, корчі. І от таке. Це вхід в парк. Зверху. Сподобалось мені те, що тут, бачите, не вбили ту природу, яка існувала, а навпаки зробили цей парк на основі того парку, того, що був. Розчистили, привели. Абсолютно немає дітей, абсолютно, я вам скажу, це дуже дивно, абсолютно. Тож завжди такий день, субота, тут завжди, ну, не пропиться, а тут взагалі немає дітей. Гарний великий дитячий майданчик, і нема нікого, одна дитина. Бачите? Це все парк, це грецький парк, а це скелі, оце в них довбали катакомби, бачите? Отам різали ходи і вибирали камінь, а тут в тих скелях були катакомби. Одеса от на такому лежить, власне. Зробили яку величезну лісницю, але мабуть, нею ніхто не користується. Тут каміння перебрано дуже багато. Навіщо стільки? Подивимося на гречанки. Гречанка юна, я не плач. Он пал героєм. Свинець врага. В його вонзілся грудь. Копія. Кора. Копія кори.
Ще одна. Народ Кори написано. People of Kore. Така стіна. Ну, це стіна задрапована, не думайте, вона, це підпірна стіна. Підпирає, розумієте? От. Без цієї стіни тут неможливо. Можна було просто на неї щось поцепити. Ну, тут поцепили отаке. Воно досить гарно, але, можливо, треба було щось придумати. Тут табличку вже вкрали у цієї Кори. Ну, такий грецький парк, як на мене, гарний. Як на мене, гарний. Гарний. Дуже гарний. По мірках України. Прекрасний. Таких парків нема. От. Тільки в Одесі такі, якщо брати сучасні парки, це грецький і стамбульський парк. Гарний. Нічого не скажеш. Все. Піду ще наверх, зверху сфотографую. Ми піднялись наверх, на Приморський бульвар. Отак. Одеса. Грецький парк.